Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. 120 випадків псевдоволонтерства у мережах за час широкомасштабного вторгнення. Кіберполіція нині звітує про викритих шахраїв щодня, однак правоохоронці визнають, що ошукані звертаються нечасто. Багато хто і не здогадується, що віддав гроші злочинцеві, та й відправлені 200 гривень не є приводом для з'ясування стосунків. Аферисти добряче цим користуються. Є псевдофонди, які наживаються на мільйони, а є люди, які, використовуючи жалісливі картинки та історії про війну, збирають на картки тисячі гривень. Про те, як не потрапити на гачок, у матеріалі Ольги Чайко. Мога терміново врятувати побратимів і без жодних звітів про витрати. Така інформація гуляє мережею безперервно. Та журналістку Тетяну Дем'яненко обурив чоловік, який представився оператором каналу ICTV. Типу, біда, біда, Тетяно, рятуйте. Серед ночі о пів на четверту. Чоловік телефонував о третій ночі, конкретні питання ігнорував, а на ICTV його ніколи не бачили. У колекції виявлених Тетяною псевдоволонтерів іще один персонаж, який спочатку збирав на собак, потім на похорон матері, а згодом через сестру навіть на прощання із самим собою. Тоді в його донорів з'явилися небезпідставні підозри. Запитували, взагалі, хто з цього в реальному житті знає цю людину, тому що дуже багато людей йому відправляли гроші. Тепер Лео воскрес, всі ці пости про похорони, про його смерть прибрані зі сторінки. Я написала, можливо, вже варто в коментарях звертатися до поліції, і після цього я пішла в банк. Цим людям Тетяна гроші не переказувала, але й до правоохоронців поки не зверталась. Та дарма, кажуть у кіберполіції. За рік від широкомасштабного наступу там зафіксували лише 120 скарг на інтернет шахраїв, які видавали себе за волонтерів. Серед найкричущих випадків – псевдоблагодійний фонд на Сумщині, який напрацював на 9 мільйонів гривень. А ще шахрай, якому родина з Маріуполя заплатила 20 тисяч гривень за виїзд із окупованого міста. Чекали одну добу, другу добу, третю. Він їм там обіцяв, що от завтра, завтра, завтра. Батько, мати та маленькі діти просто загинули там. І коли ми знайшли цього злочинця, це було одне питання: ти шахай або ти вбивця. Він був дуже засмучений, але кому від цього легше? Псевдоволонтери – то вчорашні шахраї, які могли серед ночі вимагати гроші від батьків нібито від імені дитини. Нині інші тенденції, усі прагнуть наблизити перемогу. Однак справжній волонтер, як і фонд, публікуватиме інформацію про свої витрати і не образиться на питання про звіти. Це нас царство медицини, тактичної медицини в першу чергу. Валентина Варава – волонтерка з часів Майдану. Громадська організація, де вона працює, забезпечує вояків ліками, автівками для екстреної допомоги, евакуації поранених, а також допомагає вимушено переміщеним родинам. Та згодом з'явилася організація «Ініціатива Е+». Нині тут звітують і перед донорами, і перед податковою. Кожна закупівля, тут є видаткова накладна, є рахунок, фактура, є акт після цього. От прямо при нас заповнюють акти прийому передач. Якщо ж допомогу надають родині, донори завжди зможуть із нею зв'язатися і все перевірити. Такий суворий облік для них принциповий. На нашому сайті видно весь потік роботи. Наші хлопці проводили розслідування, забирали назад генератори, купу там амуніції і так далі. На жаль, зараз ці випадки знову почастішили. Ясна річ, що донори взагалі будуть повністю демотивовані. Дрібні волонтери, які теж допомагають фронту, звітують не так ретельно, однак не ховають інформації про витрати. Дехто фіксує кожну отриману суму у коментах, а наприкінці публікує результат, фото своєї роботи, придбаної техніки або ж подяки від військових. Кіберполіція радить передусім шукати конкретику, а ще перевіряти реквізити, бодай через інтернет. Ви можете вбити в пошук номер картки і подивитися, чи не було раніше фактів про те, що ця людина шахрай. Якщо це від якоїсь офіційної організації, то ви можете відкрити сайт цієї організації або соціальну сторінку і зателефонувати. Якщо є підозри до правоохоронців, варто таки звернутись. Можна просто через офіційний сайт, адже досі виявили не так багато псевдоволонтерів, хоча насправді їх може бути значно більше. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Дмитро Кобзар. Факти. ICTV. Єдині новини.